Ігрин USB 2.0 Type-C MM 70428 – цей кабель для зарядки та передачі даних, який ви можете придбати в торба, є незамінним аксесуаром для власників смартфонів, ноутбуків, планшетів та інших пристроїв з роз'ємом USB Type-C. Цей кабель має вихідну потужність 100 ВТ та підтримує протоколи швидкої зарядки QC 4.0 з максимальним робочим струмом 5А. Швидкість обміну даними становить 480 Мбітс. Кабель Green USB 20 тип CMM має екранування з алюмінієвою фольгою. Він також обплетений міцною нейлоновою ниткою, що робить його дуже гнучким та не ламається на згинах. Довжина цього кабелю становить 1,5 метра. Не сумнівайтесь, придбайте кабель Green USB 20 тип CMM 70428, 428, в торба та насолоджуйтесь його високою якістю та надійністю.